вади зору є дуже поширеною проблемою серед усіх жителів Землі. Адже майже 23% нашої планети страждає короткозорістю, а 64% людей старше 16 років носять окуляри. На щастя, сучасні технології можуть позбавити цих проблем. Забути про окуляри та розмиті пейзажі допоможе лазерна корекція зору, а також кваліфіковані фахівці, які працюють в офтальмологічному центрі прозріння. Павло Ніжечик, головний лікар офтальмологічного центру прозріння, лазерний хірург, стаж роботи 17 років. Лазерная коррекция зрения показана всем пациентам, которые хотят избавиться от очков или контактных линз, которые имеют близорукость, дальнозоркость или сочетание этих видов рефракции с различной степенью, с различной сложностью астигматизма. Пациенты, как правило, возрастной группы от 18 до 45, хотя это, в общем-то, условные границы, потому что есть у нас пациенты, вот буквально даже сегодня есть пациент, который будет коррекцию выполнять в 17-летнем возрасте, потому что у него очень большой минус, очень большая разница между двумя глазками, и он просто ни очки не перенесет такие, ни линзы контактные мы не сможем подобрать с такой сложной рефракцией. Лазерна корекція зору не займає багато часу і не потребує складної операції. Все починається з діагностики вашого зорового апарату, здачі необхідних аналізів і призначення дня операції, яка триває не більше 15 хвилин. Пацієнт проводить на столі где-то 10, максимум 15 хвилин. Вот. Процедура проводится быстро, в спокойной атмосфере. Мы всегда в процессе общаемся с пациентом, рассказываем о этапах, что зачем мы выполняем. Ну, вплоть до того, что вот сейчас мы капнули капельку, сейчас ее промокнули, сейчас появился огонек, сейчас пропал. Поэтому пациент, слыша голос доктора, понимая, что происходит, понимая, что ничего не происходит того, чего он не ожидает, ему становится спокойнее. Вот время пролетает незаметно, и сразу после выполнения процедуры, буквально сразу же пациент отправляется домой. Існує багато міфів щодо процедури лазерної корекції зору, спричинених браком інформації. Тому, щоб ви були спокійні, ми запитали у досвідченого фахівця офтальмологічного центру прозріння, що з них правда, а чому вірити не варто. Під час лазерної корекції зору можна втратити зір. Лазерная коррекция зрения, наверное, считается одной из самых деликатных и щадящих операций. И потерять зрение невозможно. Не было ни одного пациента, который увидели не то чтобы хуже, даже так же. То есть результат он всегда прогнозируемый. Неможливо спрогнозувати, що буде із зором через 20 років. Существует несколько методик лазерной коррекции зрения. Мы используем так называемую методику LASIK, при которой результат, который мы получаем в процессе лазерной коррекции, сохраняется на всю оставшуюся жизнь. Безболісність, 100% результат і відсутність ризиків – це далеко не всі переваги саме лазерної корекції зору. Ще одна важлива частина цієї процедури – можливість зробити все у короткі терміни і наступного дня вже вийти на роботу чи відправитись у мандрівку. В общем-то, лазерная коррекция, она не предполагает какого-то больничного листа, какого-то освобождения от работы, выпадения человека из привычной жизни, из рабочего графика. Потому что нам, по большому счету, нужен только день выполнения лазерной коррекции. Со следующего дня человек может к работе приступить спокойно. У 2015 році, вже пройшло 6 років, я вирішив для себе зробити лазерну корекцію зору. І тоді я відчував, що це треба зробити, щоб моє життя було більш вільним. Вже минуло 6 років, я все ж таки вирішив, хоча треба робити, не робіть, як я, робити це кожного року, пройти обстеження, щоб подивитися, чи все добре. Особисто сам я відчуваю, що ніякого дискомфорту за цей час не з'явилося, але треба, щоб фахівець
подивився, як зараз взагалі з моїм зором. І саме для цього я сьогодні сюди і завітав. Мені зробили повне обстеження чіткості зору, стану сітківки, загального стану очей. І нарешті я зустрівся з лікарем, якого не бачив довгі 6 років. Юрій, я хотів би вас спросити, є ли якийсь дискомфорт, є ли якісь змінення, хорошо ли вам видно вдаль, вблизі? Все добре. Я радий, що як автомобіліст, радий, що змін немає. І насправді за ці роки хочу сказати, покаятись перед лікарем своїм, тому що обіцяв бути кожного року, але не завжди так виходить. І мені самому було цікаво, чи є якісь зміни. Я особисто відчуваю, що все добре. Нічого не змінилося за ці роки. Это очень хорошо. Я тоже очень рад с вами сегодня встретиться, потому что последний раз мы встречались в далеком 15-м году, и вот эти 5-6 даже получается уже лет назад. У вас зрение сохраняется стабильным. Мы как отпускали со 100% зрением, так же и сегодня констатируем тот факт, что все стабильно, никаких изменений, нарушений, все доброе. Зрение хорошее, приборы показывают, что рефракция целевая, она стабильная, такая же сохраняется, как и 5-6 лет назад после выполнения лазерной коррекции. Поэтому никаких изменений, никаких нарушений. Вот абсолютно здоровое зрение и нет отклонений в роботі структур глаза ніяких. Лазерна корекція зору – це найкращий вибір, якщо ви хочете позбавитись окулярів та щоденних незручностей через проблеми із зором. Зробити це швидко, безболісно та гарантуючи 100% результат вам допоможуть висококласні фахівці та сучасне обладнання офтальмологічного центру «Прозріння». Приємним бонусом стануть постійні знижки та програма лояльності.